Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Кожного дня ми збираємо інформацію про події в Запоріжжі та Україні, аби коротко розповісти вам про них. 18 повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Це результати дії російських окупантів за минулу добу в Запорізькій області. Водночас наші захисники щодня нищать загарбників та їхню техніку. Хроніки воєнного стану – далі у випуску. Триває 278-ма доба повномасштабного вторгнення. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій українських захисників та утримувати зайняті рубежі. Ворог завдав 4 ракетних удари по цивільних об'єктах в Розумівці Запорізької області та Мусіївці на Дніпропетровщині. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. На Запорізькому напрямку окупанти ведуть оборонні дії. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях Сил оборони та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення. До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло 18 повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Під вогнем ворога і Дніпропетровщина, Гумарганецькій, Покровській та Червоногригорівській громаді зафіксовано понад 30 прильотів з градів та важкої артилерії. Минулось без постраждалих. На Донеччині зафіксовано прильоти в районі Вугледара, околиць Водяного та Курахове. В результаті обстрілів пошкоджено приватні будинки. Двоє осіб загинуло, ще четверо отримали поранення. Втрати ворога зростають щодня. За минулу добу Збройні сили України знищили 590 окупантів, 3 танки, 5 броньованих машин, 2 артсистеми, 4 одиниці автомобільної техніки та цистерни. Загарбники вивезли із міста Нова Каховка Херсонської області усіх колаборантів. За інформацією Центру національного спротиву, виїхали не лише посадовці окупаційної адміністрації, а й ті, хто допомагав їм. Брав участь у рейдах проти цивільних, залякував місцеве населення та змушував людей до співпраці з ворогом. Національний банк України випустив пам'ятну медаль «Місто героїв Маріуполь» на знак пошани героїв, захисників і мешканців міста. Дизайн створила київська художниця. За її задумом, реверс медалі містить образ відданого Україні воїна, навколо якого стилізовані уламки, зброя та перехрестя прицілу. На аверсі медалі зображено композицію, що символізує місто-герой, фасад драматичного театру під прицілом та стилізовані конструкції Азовсталі, на які летять бомби. На Херсонщині правоохоронці задокументували черговий цинічний злочин окупантів. За інформацією Офісу генерального прокурора, у березні військовослужбовці ЗРФ між двома селами в Херсонському районі розстріляли з автоматів автомобіль, у якому перебували двоє цивільних, і переїхали його танком. За попередньою інформацією, люди загинули на місці, їх поховали місцеві жителі. Найближчим часом правоохоронці ексгумують тіла для проведення експертиз. Національна поліція України з початку повномасштабної війни знайшла майже 30 тисяч людей, які вважались зниклими безвісті. Про це повідомила представник Міністерства внутрішніх справ Олена Матвієва. За її словами, найбільше зниклих у тих регіонах, де йдуть активні бойові дії – це Донецька та Луганська області. Служба безпеки України затримала на Донеччині двох зрадників, які збирали розвіддані про місця дислокації та маршрути переміщення ЗСУ та наводили ракети на школи у Слов'янську. Крім того, свої звіти агенти доповнювали фотоматеріалами та детальним описом місцевості. За інформацією правоохоронців, один із затриманих – місцевий вчитель фізики. Уряд Бельгії затвердив новий пакет військової допомоги Україні. За словами міністра оборони країни, ЗСУ будуть надані мобільні лабораторії та підводні безпілотники, що зможуть знаходити всі підводні загрози, зокрема міни та шпигунське обладнання. Окрім цього, близько 100 бельгійських військових інструкторів розпочнуть навчання українських солдатів. У Пологах українські військові знищили місце розташування загарбників. Тим часом на блокпосту у Васильівці окупанти вже декілька днів не пропускають чоловіків, а у російських пропагандистів закінчуються теми для сюжетів. Про ситуацію в різних населених пунктах області дивіться далі.
Окупанти почали притісняти і лікарів. Медиків на тимчасово окупованій території змушують звільнитися з українських лікарень та написати заяву про прийняття на роботу під керівництво РФ. Бердянського гауляйтера Сауленко український суд оголосив у міждержавний та міжнародний розшук. На даний момент його місце знаходження не встановлено. Навіть у Бердянську він зник з поля зору. Зрадника судитимуть за колабораційну діяльність, надання допомоги країні-агресору, заперечення збройного конфлікту з боку РФ та розкрадання національних цінностей на тимчасово окупованій території. У пологах українські військові знищили місце розташування окупантів – місцевий універмаг. Наразі кількість постраждалих та двохсотих уточнюється. Поки гауляйтер Балицький звітує, що комунальники працюють ледь не цілодобово, реальна ситуація з прибиранням у містах на низькому рівні. Бердянці зафіксували на вулицях суцільні звалища, які не прибираються тижнями. У пропагандистів РФ, певне, вже закінчуються теми для сюжетів. Окупантський рупор вже розповідає, що у дитячих садках забороняють російську мову. Працівники навчального закладу на камеру розповідають, що дуже раді викладати на так званій рідній мові. Колишнього псевдоглаву адміністрації міста Енергодар Молокова на території РФ оголосили у розшук за зловживання своїми службовими обов'язками. Тепер зрозуміло, чого його зненацька зняли з посади так званого керівника. Серед діячів культури поповнення зрадників колаборанта Лузана окупаційна влада призначила керівником театру. Наразі любитель руського міра на камеру розповідає, як йому погано жилося при українській владі, а зараз краще нема куди. Тим часом на блокпосту у Васильівці окупанти вже декілька днів не пропускають чоловіків, окрім тих, які звільнені від служби в армії. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Велика кількість людей намагається поїхати з тимчасово окупованої території. Але, на жаль, сьогодні підтвердилися ті звістки, коли рашисти повністю припинили випускати з тимчасово окупованої території наших мешканців чоловічої статі, які є призивного віку, в яких або немає військового білету, або є військовий білет, але вони військовопридатні. Про що це говорить? Це говорить про те, що рашисти не випускають тих людей, яких вони можуть мобілізувати. Селище Новояківлівка Комишуваського району. В результаті постійних бомбардувань там понівечено десятки приватних будинків. Магазини не працюють, немає газу, світла та продуктів. Наша знімальна група побувала там. Дмитро Непоміщий розповість, як виживають люди та чому не евакуюються. Прифронтові села на Запоріжжі. Життя ледь живріє під щоденними обстрілами. Здебільшого залишаються літні люди, які з тих чи інших причин не можуть або не мають бажання виїхати у більш безпечне місце. Та попри все, тримаються і вірять у перемогу. Селище Новояковлівка Комишуваського району, близько 60 кілометрів від так званого нуля. Мешканці цього населеного пункту вже понад 9 місяців змушені виживати в прифронтових умовах. Без світла, газу, комунікацій та продуктів. Як зазначають місцеві, що таке мирне небо над головою, вони вже й забули. Кожен день і ночі. Стріляють. Ну, чутять, летить. Коли на село, воно одразу чутять. В результаті постійних бомбардувань у селищі понівечено десятки приватних будинків, зруйновано об'єкти інфраструктури. Від обстрілів місцеві подовго ховаються у підвалах. Охочих евакуюватись небагато. Попри страх та ракети над головою, люди воліють залишатись на рідній землі. Знаєте, рідні стіни лічать. Хоча в городі був почти вже 2 тижні, ну, додому тягне. Як би не хотілося, все одно ж додому тягне, до рідного міста. Я вже була в сестри в городі, не хочу, кажу, сказала, з своєї хати нікуди не вийду. Вона каже, зливай воду і приїжджай. Кажу, не хочу я буду в своїй хаті. Вкрай напружена у селищі і гуманітарна ситуація. Транспортне сполучення з населеними пунктами призупинено. Більшість магазинів зачинено. Аби підтримати місцевих у ці важкі часи та забезпечити їх продуктами харчування, медикаментами, одягом та речами першої необхідності, до села регулярно приїжджають волонтери. Ну а як? Всі ж нуждаються. Нема ніде магазина, нема нічого, нічого не купиш, нічого не той. Треба тільки їхати аж у Комишуваху. А тут
привезли. Спасибо їм. Спасибо людям. Місцеві мешканці багатостраждальної Новояковлівки мріють про перемогу. Та аби уся ця нечисть, що заважає мирному та щасливому життю українців, скоріше забралася геть. Жителі Запорізької багатоповерхівки, зруйнованою російською ракетою, ще в жовтні нарешті отримали змогу оформити статус внутрішньо переміщеної особи та виплати. Про це повідомив секретар Запорізької міськради. Яку ще допомогу нададуть постраждалим, розповідаємо в нашому наступному сюжеті. Життя людей, які мешкали у 9-поверхівці в Осипенківському районі Запоріжжя, в одну мить перевернулось з ніг на голову. 9 жовтня ворожа ракета поділила будинок на дві частини. Один під'їзд повністю зруйновано. За що? Просто питання. За що? Немає. Хати немає. Вікон немає. Дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре. Внаслідок атаки агресора мешканці залишились без даху над головою. І якщо за перше та друге казали, що в них ще можна жити, то четвертий не підлягає заселенню, адже він в будь-яку мить може обвалитись. Наразі під'їзд тримається лише за рахунок дерев'яних балок. Заселять це, скоріше всього, не підлежить, а от перший, другий під'їзд, може бути, ще будуть якось регулювати, може щось зробити. Газ поки не буде, тому що розподілитель газу був на третьому під'їзді. Вот. А щоб його проводити, треба десь або щось нове, або я не знаю, тому що а от газ, світ, отоплення і воду, як будто би, повинні подати. А коли, теж неізвісно. Постраждалі зазначили, що міська влада не винаймала для них житло, лише надала спальне місце в тіцах чи укриттях шкіл. Весь цей час запоріжці жили надією, що посадовці хоч якось відреагують. І наприкінці листопада, через півтора місяці по трагедії, це нарешті сталося. Тепер мешканці цього будинку зможуть оформити статус внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, отримувати виплати. Для цього потрібно мати запорізьку реєстрацію. За жовтень постраждалі отримують компенсацію від управління соцзахисту населення, так як акти про технічний стан будинку був готовий у листопаді. Секретар міськради зазначив, що зараз доопрацьовується механізм щодо ненарахування вартості послуг ЖКГ мешканцям пошкоджених квартир, зокрема за тепло та обслуговування будинків. На цей час статус ВПО вже оформило близько півсотні постраждалих. Продовжуємо випуск. Далі вашій увазі зведення коротких новин. За минулу добу інспектори роти тактико-оперативного реагування тричі виявили у запорізців речовини, схожі на наркотичні. Так, на проспекті Соборному торівці зупинили порушницю комендантської години, у якої виявили прилади для вживання наркотичних речовин, колбу з рідкою речовиною і пакунок з наркотиком у вигляді порошку. На вулиці Яценка увагу інспекторів привернув чоловік, який усіляко намагався уникнути зустрічі з ними. Під час перевірки у нього виявили зіп-паке з наркоречовиною. Згодом 48-річного чоловіка поліцейські виявили скляну банку, в якій містилась наркоречовина рослинного походження. В усіх випадках проводиться розслідування. Солдати 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії, повертаючись на службовому автомобілі на свої позиції на запорізькому напрямку, неподалік одного із сіл побачили охоплені полум'ям жигулі, біля яких метушилась літня подружня пара. Пенсіонери намагалися самотужки збити полум'я. Бійці Нацгвардії проявили небайдужість та допомогли двом пенсіонерам загасити пожежу. По прибуттю до місця несення служби бійці отримали заслужену подяку від командування. Війна руйнує життя, міста та бізнес. В Запоріжжі значно зросла кількість безробітних. Пов'язано це і зі зменшенням кількості вакансій, і збільшенням кількості пошукачів роботи. Анастасія Тацій завітала до обласного центру зайнятості, аби дізнатися більше про проблему. Однією з глобальних проблем, з якими зіткнулась Україна з початку повномасштабного вторгнення, є безробіття. Через окупацію населених пунктів, постійні обстріли та нестабільну економічну ситуацію мільйони громадян в Україні втратили роботу, а разом із нею і єдиний дохід. Лише в Запорізькій області за останні 9 місяців статус безробітного отримали 18 тисяч осіб. З них 2,5 тисячі є внутрішньо переміщеними особами.
Це менше, ніж в минулому періоді, за минулий рік. Але якщо порівнювати кількість отримувачів допомоги по безробіттю, то ця кількість значно зросла. І це пов'язано в першу чергу з тим, що у нас люди, які знаходяться на окупованій території, вони стоять у нас на обліку і отримують допомогу по безробіттю тим, кому це належить отримувати. В Запорізькій області за 9 місяців війни вдалося працевлаштувати лише близько півтисячі переселенців та трохи більше, ніж 4 тисячі запоріжців. Це майже вп'ятеро менше, ніж минулого року. При цьому значно зросла конкуренція на одне вакантне місце. Роботодавців поменшало. Як зазначають фахівці серед затребуваних професій, цьогоріч робітники сфери обслуговування та експлуатації устаткування, трактористи, водії, підсобні робітники та продавці. Якщо ми за лютий-жовтень 2021 року працевлаштували майже 20 тисяч осіб, то за лютий-жовтень 2022 року їх трошки більше ніж 4,5 тисячі. Для того, щоб було зрозуміло, яка зараз ситуація, якщо на 1 листопада 2021 року навантаження на одну вакансію було 6 осіб, то сьогодні та цифра досягає 24. Більшість підприємств, якщо не зачинились, то були змушені скоротити персонал чи робочий час. Так, з початку повномасштабної війни роботодавцями було надано більше 6 тисяч вакансій, що в 3,5 рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Це пов'язано з тим, що багато підприємств не працює, багато підприємств виїхало за межі Запорізької області, організували своє виробництво на більш безпечних територіях. Є підприємства, які скоротили свій штат, чисельність працюючих з різними причинами, в основному пов'язаними з війною. Однак ті, хто залишились, намагаються триматись. Уряд теж докладає зусиль. Так, запроваджено фінансову підтримку у розмірі 6,5 тисяч гривень для роботодавців, які працевлаштовують осіб з числа ВПО. Серед працевлаштованих осіб, які вимушено полишили свої домівки, мешканці Пологівського району, Мелітопольського, Васильівського та Бердянського районів, а також Маріуполя, Северодонецька та Херсона. Запорізькі митці відкрили власний арт-фронт. В центрі міста на залізному паркані розмістили новий арт-об'єкт – виставку сучасних плакатів на підтримку кожного тимчасово окупованого міста нашої області. І не тільки. Вікторія Мельник поспілкувалась з організаторкою і розповість, навіщо то все. Це якраз ті зображення, які також можна побачити на білбордах і стілайтах по місту. На проспекті Соборному така собі цілодобова виставка «Просто небо», де представлені плакати з зображенням населених пунктів і людей, які перебувають у тимчасовій окупації. Це арт-підтримка для тимчасово окупованих територій Запорізької області, для всіх маленьких і великих міст нашого регіону, для всіх, хто потребує підтримки, тому що ми часто говоримо про Токмак, про Мелітополь, про Енергодар, але ми мало згадуємо про Малу Білозерку, про Кінські Роздори, про Кирилівку, про багато-багато маленьких селищ, які дуже потерпають від обстрілів, які в окупації з першого дня, і для них надзвичайно важливо бачити саме їхні назви, їхні імена тут. Ми отримували багато відгуків від запоріжців, які проходили повз цю виставку, від запоріжців, які побачили її через соціальні мережі, і вони часто писали про те, що мені було дуже приємно побачити саме моє маленьке містечко. До цієї виставки залучено 13 запорізьких художників, які створили понад 70 унікальних дизайнів плакатів. Для кожного міста свій дизайн. Загалом всі вони стверджують те, що будь-яке місто Запорізької області – це Україна. Що би не говорив наш противник, що би не було ворожих ІПСО, це все те, що Запоріжжя – це Україна, Запорізька область – це Україна, і жодна Московія не зможе цього перемогти. Всі художники об'єднані спільною метою – підтримати дух перемоги над ворогом і звільнення українських міст. Запоріжці вже встигли оцінити незвичайну виставку «Просто неба». Красиві, актуальні. Важливо їх не забувати, тому що, якщо навіть не вспоминати про той самий Токмак чи Мелітополь, про те, що там зараз взагалі в тих містах якась обстановка, і про них просто забудь, то там не залишиться нікого, крім
гауляйтерів всяких. Пані Ганна – переселенка з Херсонської області. Вона розповідає, які картинки винирнули з пам'яті, коли побачила виставку плакатів на підтримку міст. Каже, жити під окупацією ворога важко і фізично, і морально. Важко те, що вони ходять там, розумієте, заходять во двор тобі, в хату, і тобі кажуть же в глаза, ми прийшли тебе спасати. Ну, я думала, це дурня якась, ну це правда так. Я дивлюсь на них, і ти їм нічого не скажеш. Він стоїть з автоматом, руки отак треба тримати. А, реально, ти просто думаєш, боже, я в цьому мірі живу чи ні? Ти що, не бачиш, як ми живемо? Ти що, відкуди ти мене хочеш спасати? Це бачиш там? Сльози на глазах. На нашому прифронтовому місті лежить велика відповідальність. Ми маємо допомагати людям, які змогли виїхати з тимчасової окупації. А головне – не забувати про тих, хто там залишився з різних причин. Запорізька молодь живе, розвивається та прагне. Понад усе. Для них в одному з вишів відбувся захід «Запоріжжя Сіті Talks», що обіцяє стати постійним майданчиком для спілкування та обміну ідеями. В Запорізькому національному університеті відбувся захід «Запоріжжя Сіті Talks», формат якого передбачає короткі 20-хвилинні виступи спікерів, що намагаються за цей час поділитися своїми бізнес-ідеями з учасниками, якими стали амбітні та ініціативні молоді запоріжці. А метою, крім спілкування, була ще й благодійність. Кінцевий результат – це натхнення, це мотивація нашої молоді до дій, і це безумовно збір коштів для наших Збройних сил. Тобто всі донати, які люди залишатимуть після заходу, ми передаємо на благодійний фонд «Молодь майбутнього». Більшість запоріжців бачили вуличні виставки плакатів українських художників. А дехто є постійним читачем мікромедіа «Як ти там». Учасники з Запоріжжя «Сіті Talks» мали змогу познайомитися з авторами цих соціальних проєктів і дізнатися, як можна реалізувати свої ідеї в прифронтовому місті. Сьогодні будемо розповідати про те, як робити соціальні саме проєкти, не комерційні, а ті, що приносять людям задоволення, інформацію і завдяки яким ми можемо рухатися в майбутнє. Під час війни можна реалізувати не тільки соціальні, але й бізнесові проєкти. Зокрема, Марія Сухонусенко зі своїм чоловіком відкрила в Запоріжжі новий ресторан під час війни. І тепер може поділитися з молоддю власним досвідом. Якщо у вас є необхідний бекграунд, якщо ви достатньо вклали свого розуму, можливо, коштів, можливо, якісь інвестиції, якщо ви до нього підготувалися, якщо ви знаєте, якщо ви вірите в ваш бізнес, то саме зараз це певний час, щоб щось робити. Не треба ховатися, треба робити, робити, робити. Під час зустрічі були зібрані кошти, які направлять на допомогу для ЗСУ. А платформа «Запоріжжя Сіті Talks» обіцяє стати постійним майданчиком для спілкування та обміну ідеями. Сьогодні, 28 листопада, в Україні святкують День працівника системи фінансового моніторингу. А у більшості українських вірян починається Різдвяний піст, який триватиме до 6 січня 2023 року. Команда «Алексінформ» вітає фінансистів, що здійснюють моніторинг підприємств та організацій, адже облік і контроль важливі в будь-якій сфері. А ми, в свою чергу, продовжуємо обліковувати та контролювати стрічки новин, аби оперативно реагувати на всі найголовніші та найважливіші події в регіоні та країні. Якщо ви маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, ви можете це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наші Збройні Сили. І все буде Україна!